Гомельському флорбольному полі дуже гаряче. Температури підігрівають команди з різних куточків України. Хлопці та дівчата борються за перемогу у зимовому кубку «Скали». Перший день турніру до Мелітополя завітали команди з Києва, Червонограда, Донецька та Мелітополя. Часу на розмову не витрачають, одразу до тренування. Тобто у нас є тренування, де є упор на фізичне стан, взагалі фізична підготовка. Є цикл тренувань, де йде упор на техніку і на третій блок – це тактична підготовка. Тобто вже тактичні заготовки, передвіження по полю, тобто мінімальні затрати фізичної енергії, але максимальна умисна робота гравців. Команди змагались у трьох категоріях – молодша, юніорська та категорія мен. Це найстарша та найголовніша категорія турніру. У день відкриття за кубок змагались «Скала Мен» з міста Мелітополь та команда «Барс» Донецьк. Хлопці готувались ретельно, збирались кожен день, тренувались та розробляли стратегію гри. Стратегія у нас одна – це єдинство команди, командний дух і наш девіз. Коли ми єдині, ми непобедимі. Він вже багато разів нам допомагав, і ми багато разів його могли оправдати. До головної гри залишаються лічені хвилини. Команди готуються до запеклої боротьби, а вболівальники в очікуванні перемоги улюбленої команди. На поле виходить головний претендент на перемогу – команда «Скала Мен». Хлопці сподіваються повернути кубок додому. Свисток арбітра і команди розпочали запеклу боротьбу. Вже на перших хвилинах мелітопольці пропустили м'яч у свої ворота. Та це ще більше розпалило їх бажання перемогти. І результат не змусив себе чекати. Відкриття чемпіонату стало позитивним для збірної Мелітополя. У перший день турніру «Скала Мен» перемогла донецький «Барс» з рахунком 9-3. Запекла боротьба за кубок тривала й у наступні три дні турніру. «Скала» виборола перемогу та змогла повернути кубок додому. Юля Козряцька, Федір Попадюк. Спеціально для медіагруп «Нові проекти».